На зв'язку Костянтин Криволап, авіаексперт. Пане Костянтине, доброго вечора. Ви чули наш сюжет, різні версії того, чому збираються літаки в Мурманській області російські. Головна все-таки версія про те, що готується якраз масований ракетний обстріл. Ну і, звичайно, те, що ціллю є енергосистема України, це так само зрозуміло, тому що зараз для нас це найболючіша тема. І, в принципі, останнім часом вони саме туди спрямовували свої удари. Чи є і інші версії, якої притримуєтеся ви? І взагалі, якщо от проаналізувати те, що відбувається, чому йде таке скупчення літаків в одному місці? Ну, всі версії абсолютно, вони всю ситуацію розглядають. Я не бачу там чогось такого ж крамольного, щоб воно там не вкладувалося в якусь нашу логіку. Я єдине, що не зовсім згоден, це з кількістю цих літаків. Їх там, це не третина, це половина літаків. Тому що Ту-22-х М3 залишилось там 27, максимум 30 штук, да? Які ще можуть літати, яких ще залишився якийсь ресурс. Ту-95, якщо ми подивимося, з 29 грудня минулого року більше 20 літаків жодного разу не було. І якщо відслідкувати всі переміщення Ту-95, коли вони залітають там в Саратов, там щось там зробити на Енгельсі, тому що вони ж там в основному всі вони там прописані, там всі сім'ї їх живуть, то їх більше 20 за весь цей час не було. Було 20, потім 12, потім 14, 16, 18, навіть 20 останнім часом не було. 20 було тільки 29 грудня минулого року. Тепер де їм розташовуватись? Ну, треба розуміти їх логіку. Вона ж там не зовсім вони там з лузду з'їхали. В них таких аеродромів, пан Романенко абсолютно точно сказав, ще є в селі Українка на далекому сході, Амурська область, да? Така дивна назва Українка. Ну, дійсно, вони, якщо там будуть звідки літати, то там без дозаправки або без додаткової посадки для заправки це неможливо. Тому де їм ще заховатися? Вони вимушені там ховатися, тому що це треба розуміти, що таке Оленія. Оленія – це був аеродром так званого підскоку. На нього прилітали літаки, Ту-95, Ту-160, вони там ще дозаправлялися, і вони там потім летіли патрулювати Арктику і загрожувати там всій Європі та іншим. І вони там немає якоїсь там спеціальної інфраструктури для того, щоб там проводити регламентні роботи, якісь ангари, якісь там цеха, там нічого такого нема. Там холодно, дує. І ця злітно-посадкова смуга, вона майже в море втикається і все. Тому там розташувати, якщо б вони могли розташувати більшу кількість літаків, мабуть, би вони б на це пішли, тому що там і так зараз вже виходить, ну, дуже багата кількість літаків. І там нема ніякого аеродромного оснащення для того, щоб нормальним чином обслуговувати ці літаки. Там щось завезли, щось якесь привезли. Але розумієте, Ту-95, я вже не буду казати там про Ту-22М3, Ту-95 – це великий літак. Там треба мати багато аеродромного обладнання, там всякі стрімянки, всякі там засоби, щоб щось підняти, щось подати, щось зняти, щось причепити. Там дуже багато такого всякого барахла. І вони там щось там туди навезли, тому що вони після першого разу, коли ми їх вигнали з Енгельса-2, після двох ударів там в 22-му році, вони туди перебралися, і щось вони там півроку туди тягали на цю Оленію для того, щоб там мати можливість якось їх обслуговувати. Тепер, ну, цю базу треба вже перейменувати, там терористична база номер 1, тому що те, що вони там можуть налаштувати, це Ту-95, які несуть ракети Х-101, Х-555, які вони вже, самі ці ракети, вони вже по енергоструктурі вже бити, мабуть, не можуть, тому що, якщо ми подивимось процент ураження, то це буде там 85 плюс процентів. Це значно вище, ніж всі вимоги натовські, ну, верніше, стандарти, нормативка НАТО, коли вони розраховують такі можливі ураження.
І зараз вони ще й модифікували цю ракету, збільшили її бойову частину з 450 кілограмів довели до 800. Ну, тобто, це терористична база. Ракета, яка чіпляється до Ту-22М3, ракета Х-22, це ракета теж терористична, тому що у неї там точність влучання 500 метрів. Це ж ще стара радянська протикорабельна ракета, яка головна її там можливість була мати ядерну боєголовку і вражати там, її називали вбивця авіаносців. Да? Тому це терористична база. Що вони там будуть намагатися робити? Я думаю, що вони будуть щось чекати, щось очікувати. Вони ж намагаються зараз там щось зрозуміти, коли у нас будуть F-16. Може, вони хочуть там завдати великий удар вже не стільки по інфраструктурі, по енергоструктурі, тому що вони там вже дуже багато чого вразили, там вже бити нема чого. Вони, мабуть, чекають F-16, я так думаю. Але я не буду здивований, якщо вони там в будь-який день там полетять і будуть бомбити. Я не буду здивований. Там психіатр, ну, тобто ми зараз просто сидимо і чекаємо, але ви просто цікаву таку фразу сказали про те, що це терористична база. Тобто це не військова терористична, тому що абсолютно ну, жодного якогось такого, знаєте, якби плавного, ну, військового такого напрямку вона не має. Вона має більше от просто як справді певний терористичний склад зберігання терористичної зброї. Склад зберігання терористичної зброї. Це аеропорт Оленя, аеродром Оленя в Мурманській області. Для того, щоб ми розуміли. І мені дуже цікаво було цікаво послухати те, що ви сказали, що в радянські часи це був аеродром підскоку. Тобто це, в принципі, не база. Це просто вони тимчасово зробили з цієї історії якусь певну момент для того, щоб просто зберегти свої якісь певні літаки. Пане Костянтин, в мене до вас питання по F-16. Ви сказали про F-16. От я би зараз хотів якраз, я вже бачу, що в нас йде анонс вже в соцмережах, навіть в офіційних соцмережах наших Збройних сил про те, що F-16, от-от-от-от, вони зараз десь приїдуть. Розкажіть нам, будь ласка, ми багато говоримо про F-16, ми багато надій покладаємо на це F-16. Ви, як авіаексперт, можете дати оцінку тому, що таке F-16, що воно може бути для України, коли воно буде найпотрібніше, і чи, ну, якби, не запізнюємося ми з його використанням, так, як запізнювалося з постачанням зброї, з якою робили дуже велику паузу, через те, що Сполучені Штати Америки ніяк не могли наважитися. Розкажіть, будь ласка, що таке F-16? Простим людям, для того, щоб вони розуміли, як ним треба користуватися, що вони можуть змінити? І чому їх так чекають росіяни сильно? Перше, нам вони треба були дуже сильно, минулого року. Оце коли починався наш так званий контрнаступ, який ми робили, ну, супереч всім стандартам НАТО, супереч. Тому що стандарти НАТО – це місяць бомблять ракетами, літають ракети, потім вже, якщо там щось залишилось, вилітають штурмовики, бомбардувальники, винищувачі, в тому числі F-16, і добувають там ракетами ХАРМ, або там бомбові удари роблять, вже зачищають все. Ну, ХАРМ – це подавлення ППО, для подавлення систем ППО. І тільки після цього починаються військові дії. Але ж українські воїни так воювали, проявляли таку фаховість, що, мабуть, ці натовські генерали, і особливо там не генерал Саліван, який боїться своєї тіні, вони казали, що це ж не можна так робити, це ж буде ескалація. І українці так добре воюють, вони і так зможуть. Не змогли, тому що, ну, все повинно робитися так, як потрібно робити. Якщо ти робиш щось не так, то це буде якась халтура, чи то будеш залітати якусь халепу. Що взагалі можете робити такі літаки? Треба виходити. Мене дуже часто питають, чому я там так кажу про F-16, не про F-35, там, чи інші літаки, чи F-18, Хорнети. Я кажу, тому що для тих завдань, які в нас зараз є, для того бюджету, який ми зараз маємо, фактично, нам треба мати саме такі літаки, як F-16, тому що вони для нас, ну, найбільш підходять для вирішення тих завдань, які в нас є. Які в нас є завдання? По-перше,
От зараз дуже серйозна проблема з кабами. Не зараз, вона вже давно ця проблема з кабами. Були F-16, навіть з непотужними радарами, навіть там не дуже далекобійними ракетами, тому що ну невідомо, що ж, чим він там озброєний, та? Що ж там в нього там, чим він там напичканий. І тоді, якщо він просто вилітає в зону патрулювання, ну так, щоб його можна було достати там ракетами С-300, С-400, то взагалі тоді Су-34, Су-35, вони б не літали, вони б просто навіть не намагалися б скинути ці каби. Чому? Тому що їм для того, щоб скинути каби, треба підлітати там десь на до лінії бойового зіткнення там на до 300, до 30-40 кілометрів, інакше вони не можуть їх кинути. Да? Тому вже просто цю питання було б вирішено. Вони вирішили остаточно всі питання, які стосуються всіх ракет, які, окрім балістичних, можуть бути там застосовані. І всі безпілотники, в першу чергу шахеди, які там іноді ще залітають, якщо були б F-16, там простими ракетками, дешевенькими ракетками, ну, наприклад, там Асрам чи щось інше, вони б це все знищували, це для них не питання. Вони радарами це добре бачать, на відміну від наших Міг-29, на жаль. І там би не було питання. Тобто, вони б суттєво змогли захистити повітряний простір, вони б суттєво захистили б лінію бойового зіткнення, а там я вже не кажу про те, що вони могли б виконувати бойові завдання стосовно наших якихось, ну там скажімо, спроможності відносно атаки вже опосередковано росіян на окуповані території. Але я зараз цією ситуацією з Харковом, я сподіваюся, що рішення стосовно заборони нам використовувати західне озброєння зняти, тому що воно до того часу, поки не було, поки лінія бойового зіткнення проходила по нашим окупованим територіям, то це була одна ситуація, і нам дозволяли бити. Спочатку, пам'ятаєте, нам ще 22-й, 23-й, по Криму не бити. По Криму бити не можна, це червона лінія, це Путін, у нього буде там Кондратій, там не можна бити по Криму, будемо берегти Путіна, зберігати йому лице і таке інше. Але потім було прийнято рішення, ну так, Крим, же, ми ж кажемо, що треба соблюдати, що він український, я розумію, що він український, що це наша територія, так, ми так будемо бити, правильно. І зараз ми так само, тепер, до речі, так, кажіть. А от тепер от заход з Харкова, це заход з території Росії. Як тут по тебе стріляють, по тебе б'ють, а ти не можеш у відповідь. І це довело цю ситуацію до повного абсурду. І тому і Камер заявив, і Макрон заявив, і ну, таке інше. Ну, ми якраз про цю тему говорили, тому що от буквально перед вами так само було включення експерта, який перебуває в зоні бойових дій, який розказав про те, що це зрада, якщо нам не дозволяють. Ми знаємо, де стоять, як стоять, що стоїть, і ми не можемо, ми просто дивимося і спостерігаємо за те, як вони випускають ракети. Звичайно, що це треба міняти, і дай Бог, щоб якомога швидше весь цивілізований світ на це зреагував. Дякую вам дуже за таку ґрунтовну аналітику і ґрунтовне пояснення того, що ви зараз що ми маємо. Я впевнений, що ми ще неодноразово з вами поспілкуваємо. Я вам дуже вдячний, я вам хочу поважати. Так, будь ласка. Якщо у нас ще були F-16, був дозвіл, то ракетами ми б змогли знищувати всі ці пускові і все те, що знаходиться з того боку кордону, яке б'є по нашому Харкову, по Сумщині, по Чернігівщині і таке інше. Розумієте? Це головне, то те, що зміг би зробити F-16. Він суттєво би змінив співвідношення наших можливостей і стосовно нашого захисту. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом ми ці F-16 отримаємо, і ми зможемо їх використовувати, і вже нам дозволить європейський світ, весь не європейський, цивілізований світ, все-таки дозволить нам захищатися. Ми не говоримо про те, щоб атакувати. Ми говоримо зараз про те, щоб просто захистити своє небо, свої сім'ї, свої міста, свої домівки. Це найголовніше. Дякую вам дуже за, знову ж таки, таке ґрунтовне включення. Я вам бажаю тихої, спокійної ночі. І я впевнений, що ми ще поговоримо з вами неодноразово на цю тему. Дякую вам дуже.